Місцеві вибори формально добігли кінця, проте заспокоюватись рано. Спостерігачі комітету виборців кажуть, результати екзит-полів невтішні. Голова комітету Станіслав Жолодів цьогорічні місцеві вибори назвав історичним мінімумом. Явка виборців на момент закриття дільниць склала 26%. Це пов'язано з об'єктивними причинами, як то карантинні обмеження, нові умови проведення масових заходів, обмеження до максимальної кількості виборців, які одночасно можуть перебувати в межах виборчих дільниць. Звідси великі черги, які не мотивують до волевиявлення. Ще, кажуть, підвела молодь. Активність вікової групи від 18 до 30 років найнижча. Серед них свої голоси віддали менше 15%. Натомість люди віком від 51 року склали майже половину всіх респондентів екзит-полу. Низька явка і в Дніпрі. Наприклад, на дільниці 121-105 з майже 2000 бюлетенів використали трохи більше. Більше 600. Це 30,5% виборців. Проте загалом голова комісії роботою задоволена. Жодних порушень виборчого процесу чи протиепідемічних норм не було. Єдине, що людей збивала з пантелику – нова процедура голосування. По-перше, виникало питання, що ставити, де ставити і головне, як записувати. Чи це мають бути друковані цифри, цифри за того кандидата, чи це має бути нуль і цифра, чи просто цифру можна ставити, чи можна її прописувати. В цілому, кажуть спостерігачі, виборці впоралися. Хоч їх і було небагато, але йшли люди до останніх хвилин. Йдемо на дільницю ближче до 9 каналу. 19:55 встигають проголосувати ще кілька виборчинь. Я завжди просто хожу під кінець дня, мені подобається, тому що не то черги, спокійно можна прийти, спокійно проголосувати. Хоч вже пізні ввечері, хотілося б відпочивати вдома, але вірю, що мій голос може щось змінити, тому прийшла на вибори. А хто, якщо не ми? Як у всіх странах, громада – саме головне – громада. Все рішає громада. Порушення, зазначає Станіслав Жолодів, здебільшого традиційні. Відкриття дільниці з запізненням, розкриття таємниці голосування, неточності у списках виборців. Але були і кричущі випадки. Завадили запровадженню так званої схеми фальшування «Карусель» на користь представників політичної партії «За майбутнє», які пропонували по 200 гривень за винесення виборчого бюлетеню з проставлянням позначки на користь представників партії «За майбутнє». Нами були виявлені схеми підкупу виборців, 300 гривень у Дніпрі і 200 гривень у Нікополі на користь політичної партії «Громадська сила». Власне, за результатами екзит-полів тільки 6 політичних партій подолали 5-відсотковий бар'єр. До міської ради попередньо мають увійти партії «Пропозиція» – 35% голосів. Далі – «Опозиційна платформа «За життя» та «Слуга народу» – 17 і 15% відповідно. Потім йдуть «Європейська солідарність», «Українська перспектива» та «Громадська сила». Кожну з цих трьох партій підтримало менше 10%. Виборців. Відтак, на посаду міського голови Дніпра претендують такі 6 кандидатів. Першу позицію займає чинний міський голова Філатов Борис Альбертович – 52,3%. Друге місце посів Вілкул Олександр Юрійович – 11,6%. На третьому місці Краснов Загід Геннадійович – 10,6%. Далі Риженко Сергій Анатолійович – 10,2%. Далі йде представник опозиційної платформи «За життя» Нікітін Сергій Михайлович – 9,7%. Потім представниця Європейської солідарності Ричкова Тетяна Борисівна – 3,2%. Дільниці в Україні зачинили о 20-й годині. Двері однієї з них – на очах журналістів 9 каналу. Але ніч після виборів тільки почалася. Для кожного вона пройде по-різному. Хтось буде спокійно спати, хтось нервувати, а хтось слідкувати. Головна редакторка «Дев'ятки» цьогоріч у процесі наповну. Кандидатка в депутати ніч проведе в ДВК. Слідкуватиме за підрахунком голосів. Це дає можливість мені, як журналісту, подивитися на ситуацію зсередини. Ну, тобто, фактично, це як професійне занурення вийде, бо це експеримент. Ніколи не балотувалася, хочу пройти всі етапи, посидіти вночі, подивитися. Мені юристка нашого штабу сказала, що на ДВК вночі відбувається магія. Я хочу поспостерігати за цією магією. Допомагатиме їй у цьому син. Хлопцю 19, дебютував 25-го і як виборець, і як спостерігач. По-перше, цей процес дуже невідомий для мене, як і для багатьох людей мого віку. І тому це таке щось нове для мене, і це цікаво.
По-друге, мене попрохала мама. Мені видали список моїх обов'язків, моїх прав, список правил процедури, яка має тут проходити, приклади того, як має виглядати бюлетень, повністю заповнений згідно з правилами, і мої дії в разі того, якщо тут щось станеться. Далі вже перевірені бюлетені попрямують до Чечелівської ТВК. Тут 18 членів комісії звірятимуть результати дільниць району. Поспати, каже голова, точно не вийде. Ми вперше голосуємо поіменно за депутатів, за кандидатів від партій. І тобто це мають зійтися цифри, да? Тобто кількість голосів за кожного кандидата мають співпасти з загальною кількістю голосів за цю партію. Всі партії мають зійтися з кількістю, да? Тобто ну, непростий такий буде підрахунок. Вони нам привезуть два таких великих мішки, в яких все це буде запаковано так, як треба. І нам тільки цифри, які в протоколі. Останні голоси зібрані, вибори закінчилися. Хто ж переміг, дізнаємося згодом. Станіслав Пивонос, Кирило Бережний, Руслан Герасименко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.